Вітаю на телеканалі Сфера ТВ. Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Україна впевнено крокує до кращого життя. Реформи, які спочатку сприймалися вороже, сьогодні демонструють хороші результати. Про них і говорили у столиці під час чергового засідання Ради регіонального розвитку. Участь у ній традиційно взяли керівництво держави, очільники областей, районів та міст, голови об'єднаних територіальних громад. Подробиці далі у сюжеті. Зміни в країні впроваджуються із скрипом, але без сумніву засвідчують успіх. Про це під час засідання Ради регіонального розвитку наголосив президент України Петро Порошенко. Зокрема, він зазначив, що попри війну, яка ще досі триває на сході України, в нашій державі реалізовуються реформи – медична, освітня, пенсійна, судова, територіальна. Разом з тим, найрезультативнішою реформою він вважає децентралізацію. Запарки місцеві бюджети будуть перевищувати бюджет держави. Оце є найяскравіша характеристика, що це є децентралізація насправді. Передані права, передані гроші, повноваження. Коли в Україні лише стартував децентралізаційний процес, в цю реформу мало хто вірив, говорить заступник голови Рівненської облдержадміністрації Віталій Ундір. Втім, вже на сьогодні ми можемо відверто говорити про вагомі зміни у життєдіяльності не лише великих міст, а й маленького села. Напевно, тільки сліпий сьогодні не бачить, скільки будується сьогодні доріг. Напевно, сліпий сьогодні не бачить, скільки нових шкіл і довгобудів, які не будувалися десятками років. У нас дві школи, яких понад 25 років. Були добудовані і пущені в експлуатацію в цьому році. Це ще ряд закладів, які ми будемо будувати. Це і дитячі садочки, площадки, все решта. Василь Гриник – голова Клесівської об'єднаної територіальної громади. Вони одні із перших, хто насмілилися включитися у децентралізаційний процес і не прогадали. Адже, каже, лише за один рік їм вдалося реалізувати майже два десятка проєктів. Зокрема, йдеться про асфальтування доріг, ремонт та утеплення шкіл, будівництво садочків, освітлення на вулицях тощо. Додає, в цьому році візьмуться за модернізацію лікувальних закладів. Так як ми в тому році, я так загально скажу, що 5,5 мільйона було вкладено в освіту, дошкільну і шкільну, а в цьому медицину було менше. Тепер я бачу, що треба на ФАПи все ж таки закупляти стільки обладнання, треба думати, як створити належне житло і заманити, якщо таким можна буде словно назвати, лікарів, які б йшли і працювали в села. Згадали під час засідання Ради регіонального розвитку і про школи на Рівненщині. Зокрема, порівняли нинішню школу у селі Піски Костопільського району та новозбудований заклад, як приклад того, що освіта потребує якісних змін. Школа виховала трьох героїв, учасників АТО, які по виході цієї школи пішли на фронт, захистили свою країну, віддали своє життя. Поряд через 500 метрів будується нова школа. Саме за тою концепцією, яка дозволяє не тільки думати про якісну освіту, не тільки думати про те, щоб навчити англійську мову, а й змінювати взагалі ментальність наших дітей. Голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Моляренко зазначає, що такі реальні економічні, соціальні зрушення на краще стали можливими лише завдяки єдності. І сьогодні ми бачимо злагоджену роботу в діях президента, прем'єр-міністра, Верховної Ради України, уряду, голів обласних державних адміністрацій, тобто всіх, да, від кого всієї влади, тих людей, від кого залежить на сьогоднішній день зміни і взагалі життєдіяльність країни, всі працюють як ніколи разом. Тому що всі відчули зміни, позитивні зміни, і це найголовніша і найчіткіша відповідь тим популістам і тим людям, які говорять, що в країні все погано, що які проводять певні заходи для того, щоб дискредитувати і дестабілізувати владу і ситуацію в країні. Та всі ці зміни на краще в державі – лише початок, зазначає прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Попереду ще чимало проєктів, реалізація яких забезпечить Україні добробут і процвітання. Це десятки, сотні тисяч нових робочих місць для українських громадян. Це запровадження нових ринків з українською продукцією. Це насичення українського внутрішнього ринку якісною продукцією по повірним цінам. Це те завдання, яке стоїть перед нами на найближчі середньострокову. Вікторія Бондар, Роман Шакунець, випуск новин.
Рівнян закликають голосувати за стерилізацію безпритульних котів. Для цього волонтери створили цілий проект і подали його на голосування до ініціатив міста. Вони агітують небайдужих рівнян долучитися до захисту наших менших чотирилапих друзів. Для цього вже розпочалось голосування на сайті громадських ініціатив Рівного. Про проблему безпритульних котів у місті дізнавався Павло Невесенко. Рівнянка Наталія Ющук є головним ідеологом проекту стерилізації безпритульних котів у Рівному. Адже наразі у місті влада не приділяє особливої уваги цій проблемі. Не займається в місті ніхто котами, крім окремих волонтерів, які тягнуться на своїх плечах і за своїх коштів. Міської програми не працює для кастрації котів. В місті немає жодної служби централізованої міської, яка б займалася котами. Коти розповсюджуються, розповсюджуються методом тих, що викидають кошенят від своїх домашніх кіцьок, розмножуються постійно. І скільки їх, ніхто їх не рахував, хоч і підрахунок собак був. Котів ніхто не рахував, але в рази більше, ніж собак. Власне, через те, що безпритульних котів більше у Рівному, ніж собак, волонтери і запустили відповідний проект по стерилізації цих тварин. Також Наталія Ющук розповіла, скільки саме коштів піде на реалізацію цієї задумки волонтерів. 99 тисяч ми попросили на втілення цього проекту в життя. Ідея по зменшенню популяції кількості котів безпритульних у місті Рівному. Небайдужі волонтери, опікуни будуть приносити до ветеринара, який каструватиме котів і перетримуватиме тиждень. І потім будуть їх забирати, випускати туди, де взяли, на їхнє постійне місце проживання. Волонтери закликають рівнян до більш гуманного ставлення до безпритульних котів та тварин. Адже не раз у місті можна було побачити нещасних котів, до яких вживаються жорстокі заходи. Доводилося бачити потруєних котів, доводилося чути погрози, що якщо ви не заберете котів, ми їх потруємо. Доводилося бачити розірваних котів, ну вже собаками, це вже природний чин. Доводилося лікувати цих котів, яких вже неможливо практично від отруєння, тому що вони швидко помирають, вилікувати. Доводилося знаходити замерзлих котів, які біля будинку не мають змоги погрітися ні в підвалах, ні на горищах, тому що голови ОСББ заморовують і підвали, і горища, хоч є це протизаконним. Проголосувати за проект та підтримати чотирилапих друзів можна буде вживу у міськвиконкомі або у електронному варіанті на сайті громадських ініціатив Рівного. Голосування завершиться 31 жовтня. Павло Невесенко, випуск новин. Про безпеку на чистоту у Здолбонові навчально-методичний центр розгорнув мобільний консультаційний пункт, де фахівці навчали громадян основних правил безпечної життєдіяльності. Рятувальники розповіли про причини виникнення пожеж та продемонстрували у роботу первинних засобів гасіння. Волонтери надавали консультації щодо проходження тестів на ВІЛ, роздавали інформаційні матеріали та засоби контрацепції. Представники Червоного Хреста навчали правильно надавати домедичну допомогу, а фахівці навчально-методичного центру провели роз'яснювальну профілактичну роботу з питань безпеки життєдіяльності. У Рівному відкрили меморіальну дошку Ніколаусу Арнту – історик, письменник, архітектор, меценат та громадський діяч. Ось такою багатогранною постаттю був уродженець Рівного, і хоча й на Волині Ніколаус Арнт прожив лише 12 років, історики відзначають його вірність своїй малій батьківщині, адже все своє життя він популяризував історію нашого краю у Німеччині. На урочистостях побували наші журналісти. Постать Ніколауса Арнта знають лише у вузьких колах. Проте він заслужив, аби його ім'я увіковічили у вигляді меморіальної дошки. Історики запевняють, він ніколи не забував свою батьківщину і був найбільшим популяризатором волинської історії в Німеччині. Плюс до всього, Ніколаус запам'ятався як людина багатогранна. З одного боку, це прекрасний історик, який присвятив своє життя вивченню історії Волині і історії волинських німців. З другого боку, це громадський діяч, який чітко усвідомлював, що лише ініціатива простих людей, яка буде виходити із Німеччини, із України, може подолати той глибокий конфлікт, який був свого часу покладений Другою світовою війною між українцями і німцями. Валентин Вітренко виступив ініціатором встановлення меморіальної дошки Ніколаусу Арнту у Рівному. На виготовлення та встановлення останньої пішло 150 євро. Та й місце обрали не випадково, зауважив краєзнавець.
Це будинок по вулиці Пушкіна, 5. Колись на цьому місці стояла німецька лютеранська кірха. Це дуже символічно, тому що в цьому році відзначається 500-річчя лютеранства у світі. Ніколаус Арнт пішов з життя у 2016 році. Він завжди залишався вірним собі та ніколи не забував свою батьківщину. Відтак, історики кажуть, нам усім варто дізнаватись побільше та пам'ятати славетного уродженця Рівного. Павло Невесенко, Віктор Куцевич, випуск новин. Лікуватися без таблеток. Тепер студенти МГУ матимуть змогу вчитися лікувати нетрадиційною медициною. І мова тут не зовсім про трави, а про масаж. Тепер в університеті практичні заняття з фізичної реабілітації проводитимуть у новому кабінеті нетрадиційних методів лікування. Подробиці далі. Забути про ліки та бути постійно в тонусі. Студенти МГУ на факультеті здоров'я, фізичної культури та спорту віднині зможуть здобути неоцінений багаж знань та набратися досвіду у лікуванні нетрадиційною медициною. Адже тепер вони мають кабінет нетрадиційних методів лікування. Студенти-медики, особливо студенти-медики, свої знання здобувають не тільки на лекціях, а перш за все на практиці. Тому нинішня лабораторія направлена на відкриття нинішньої лабораторії направлено на те, щоб майбутні спеціалісти з фізичної реабілітації здобули практичні навики, які використовували в своєму повсякденному лікувальному житті. Ідейником створення такого кабінету став викладач кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації Петро Волінець. Чоловік розповідає, що давно займається нетрадиційними методами лікування. Має вже чималий багаж знань, тож хоче тепер ділитиметься ними з студентами. Мені вже ректор пішов на зустріч, він побачив, як студенти цікавляться моєю роботою нетрадиційних методів оздоровлення. І минулого року ректор закупив ці два нові столи, це вони не дешево коштують, наприклад, але він сказав, робіть, я бачу у вас потенціал. І, звичайно, я щиро вдячний нашому ректору, що він, якби, от, бачите, він просто побачив мені цей вогонь в моїх очах. Ось і завдяки тому, що він мені якби дав таке от зелене світло, я бігом позбирав всі свої прилади, знайомих там, хто чим займається, якби зібрав цю всю базу, тому що це є студенти, це є той чистий листочок, який понесе знання в маси. Тому що я сам не можу дати до всіх, а якщо я навчу 10 студентів, відповідно і більше людей дізнається про всі ці методи. Займаючись в такому кабінеті, студенти матимуть змогу попрацювати з різними масажерами та побачити, як кожен з них впливає на здоров'я людини. Кабінет нетрадиційних методів лікування у МГУ хотіли відкрити вже давно, втім, кажуть, не було можливостей. Ідея відповідно відкриття такої науково-дослідної лабораторії у нас була вже відповідно давно. Не було певних можливостей, але так як у нас прийшов такий спеціалізований фахівець, який досить ґрунтовно знає багато різних методів нетрадиційного оздоровлення і оздоровчого характеру різних методик, відповідно, ми це втілили в життя. І на сьогоднішній день студенти мають можливість освоювати багато різних методик і використовувати їх в практиці, працюючи з хворими. Студенти щиро раді відкриттю нового кабінету. Кажуть, він допоможе здобути ту практику, яка потрібна при лікуванні пацієнтів. Хочу дуже подякувати Василю Петровичу, що допоміг нам навчитися працювати на цій апаратурі та засвоїти ці знання. Так, тепер студенти факультету здоров'я, фізичної культури та спорту матимуть унікальну можливість практикувати свої професійні навики з нетрадиційних методів лікування, не виходячи із стін університету. Юлія Ляшчук, Віктор Куцевич, випуск новин. Зрілість і талант роблять творчість не схожою на інші. Так мова йде про рівненського письменника Миколу Панченка. Він презентував у Рівненській обласній бібліотеці для молоді чергове своє видання, яке назвав просто «Твори». Книга стала своєрідним підсумком багаторічної творчої діяльності автора. На презентації побували наші журналісти. В політиці він найсильніший, але не у державній, а поетичній. Так у Рівному відомий рівненський письменник Микола Панченко презентував свою нову книжку. Видання не має вичурної назви, просто «Твори». Саме так найменував своє нове дітище автор. Вона містить вибрані вірші із попередніх книг поета. Перша була «Суворий досвід сивих літ», друга «Дурман доби», потім «Совісті не здавши висоти», «Сіли з горами виростали»,
так. Ну, 5 – це 6-та книжка. Письменник пише про все, що його вражає – кохання, природа, люди, політика. Та найбільше в нього віршів про війну. Каже, хоч не може зараз у силу віку боротися на лінії вогню, він намагається робити це словом. Я народився в роки війни. Зараз війна якось весь час мене спонукає, якось тут, знаєте, там якби тобі колосала війна, і тут зараз трохи в мене, хоч я міг би, допустимо, щось вже з гвинтівкою вже нічого, може, не зробив би, але вже своїм словом я хочу щось підтвердити, щось поезія теж як боєць. Ця книга ще проурочена 75-річчю поета. Письменник Євген Шмургун каже, що знає пана Миколу вже більше півстоліття і знайомий із його як ранньою творчістю, так і теперішньою. Зазначає, поет завжди мав свій стиль і з роками він став ще більш майстерним. Ці вірші зовсім не схожі були на ті, які писалися колись. І раптом я побачив, що це є зовсім інший автор, зрілий автор. І для мене самого то було відкриття. Він пише так, як ніхто у нас на Рівненщині не пише таким стилем. В нього свій стиль, своє бачення. Книгу видали накладом у 100 примірників. Доступною загалом вона стала завдяки прихильникам автора, які дали кошти на друк. Вікторія Бондар, Віктор Куцевич, випуск новин. Наразі у мене все. Бажаємо вам затишку і тепла сьогодні. Дякуємо за довіру. Побачимось.